Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Напередодні розмови президентів Сполучених Штатів і Російської Федерації Джозефа Байдена і Володимира Путіна, що має відбутися у вівторок, державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен досить жорстко говорить про наслідки можливого російського вторгнення в Україну. Державний секретар у своєму інтерв'ю різним медіа під час перебування у Стокгольмі на сесії міністрів закордонних справ країн-членів ОБСЄ підкреслив, що не буде вдаватися у деталі тих рішень, які вже ухвалені у Сполучених Штатах на випадок російської агресії проти України. Однак запевняє, що це будуть досить жорсткі заходи, до яких Сполучені Штати та їхні союзники ще не вдавались. Упевненості державному секретареві Сполучених Штатів додає те, що із ймовірністю російського нападу на Україну погодилися європейські союзники Сполучених Штатів. У медіа з'являється повідомлення, що до певного моменту країни-члени Європейського Союзу не були впевнені в тому, що таке вторгнення дійсно готується. Однак Сполученим Штатам за допомогою розвідувальних даних вдалося довести європейцям, що Володимир Путін із своїм найближчим оточенням дійсно готується до силових дій по відношенню України. Поінформовані джерела у західних медіа підкреслюють, що мова йде не тільки про супутникові дані, які свідчать про збільшення кількості російських військ біля українських кордонів. Можна припустити, що Сполучені Штати отримують інформацію від можливого перехоплення розмов Володимира Путіна із своїми соратниками, або ж від тих американських розвідників, які діють в російському політичному керівництві і безпосередньо повідомляють американцям про наміри Володимира Путіна та інших представників російського політичного керівництва. Усвідомлюючи і ефективність, і можливість американських спеціальних служб у роботі на них, можна запідозрити багатьох представників найближчого політичного та підприємницького оточення Володимира Путіна. Адже величезна кількість цих людей має рахунки і власність у Сполучених Штатах і може бути зацікавлена у лояльності американських урядових кіл і правосуддя до них в разі, якщо російський політичний режим зазнає поразки. В будь-якому разі жорстка тональність у відношеннях між Сполученими Штатами і Російською Федерацією простежувалася всі останні дні. Коли на вечері міністрів закордонних справ ОБСЄ російський очільник зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров спробував завести свою звичну пропагандистську платівку про переворот 2014 року у Києві і агресивні наміри Заходу, державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен не мовчав і нагадав, що проросійський президент Віктор Янукович, якого підтримувала Москва, причетний до загибелі більш як сотні мирних демонстрантів на Майдані Незалежності у Києві. А після того, як Янукович втік до своїх господарів у Росії, Москва здійснила агресивний напад на Україну і окупувала частину російсько-української території. Сергію Лаврову, який не звик до того, що з ним чесно і правдиво говорять про злочини його господаря Володимира Путіна, до яких, звичайно, причетний і сам Лавров, не знав, куди йому подітися. Однак той факт, що дипломати розмовляють недипломатичною мовою, теж свідчення досить серйозного загострення у стосунках між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. І, як бачимо, обидві сторони досить серйозно готуються до розмови Байдена і Путіна у вівторок. Є очевидними їхні аргументи. Володимир Путін буде і надалі лякати Захід силовим вирішенням української проблеми. І те, що перед зустрічю Байдена і Путіна, хай і віртуальною, у світових медіа з'явилися навіть карти Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, на яких вже розписано, по яких українських містах збираються бити російські вояки, яку частину території України вони збираються захопити в разі своєї наступальної операції, це
теж до певної міри козир і підготовка Володимира Путіна до його розмов із Джозефом Байденом. А от те, що Ентоні Блінкен говорить, що Сполучені Штати розробили досить жорсткі заходи по відношенню до Російської Федерації, Сергій Лавров знає про ці заходи і, звичайно ж, детально розповість про них російському президенту Володимиру Путіну. Це також буде свідченням того, що американці готуються до перемовин Байдена і Путіна. Очевидно, що самі перемовини навряд чи будуть обміном ультиматумами. Можна сказати, що ультиматуми президент Сполучених Штатів і його колега з Російської Федерації обмінялися ще до того, як саміт розпочнеться. А от на самому саміті будуть говорити про конкретні кроки. Що дійсно турбує Володимира Путіна, окрім його заяв про те, що Сполучені Штати та інші країни цивілізованого світу мають дати хуліганам з Росії запевнення, що Україна не буде власна визначати свою зовнішню політику і що вона не зможе стати членом НАТО і навіть Європейського Союзу. Що означають гарантії безпеки для європейсько-російських кордонів, про які весь час говорять Володимир Путін, Сергій Шойгу, Сергій Лавров та інші російські очільники? От про ці конкретні бажання Володимира Путіна і почує Джозеф Байден. А може, мова буде зовсім не про те, про якісь капітали найближчих поплічників Путіна, які потрібно розморозити в тих чи інших західних банках, або ж про якихось бандитів і мафіозі, які знаходяться у американських в'язницях і яких Путін хотів би якнайшвидше звільнити. Адже ми маємо пам'ятати, що президент Російської Федерації не державний діяч, а типовий гефештмахер, тобто людина, яка думає насамперед про якісь фінансові інтереси свого клану, а вже потім про якісь історичні і політичні категорії. Більше того, можна сказати, що історичні і політичні категорії для Путіна і його гоп-компанії – це виключно прикриття, яке має допомогти їм збагачуватися і надалі грабувати Російську Федерацію, яка 2000 року стала легкою здобиччю кримінально-чекістського симбіозу, що прийшов до влади після правління першого російського президента Бориса Єльцина і зладської сім'ї останньо. Ну, а Джозеф Байден буде, звичайно, говорити Володимиру Путіну про те, як Сполучені Штати можуть реагувати на ті чи інші агресивні дії Російської Федерації, які є у американців дані про статки самого Путіна, його найближчих родичів і соратників, і що може бути з грішми і компаніями Путіна і Росії, в разі, якщо Москва не зрозуміє, яке реальне місце це величезна заправка для бідних займає у цивілізованому світі. І тут виникає питання, наскільки Путін буде здатний почути і адекватно усвідомити ці попередження Байдена, або після цієї зустрічі він захоче довести, що ніякі жорсткі санкції Сполучених Штатів та інших країн цивілізованого світу його не турбують, і він готовий діяти силами, щоб довести, що Росія ще щось означає і що його вимоги потрібно виконувати. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Хай щастить!